Assalamu alaikum. Yuva Qur'on telekanalında haberler canlı yayında, stüdyoda İmran Hüseyinov çalışır. Kırım Tatarlar veteranları OZ teşkilatını kurdular. Kırım'ın su ambarları kurmağa devam etti. Kırım'dan kelgen Ukrayna bayrağı muzeyge getirildi. Kırım Tatar milli hareketine kirmesi için FSB Latviya vatandaşını celp etti. Bu haqda Milli Meclis Reisi Rifat Çubarov haber etti. Latviya vatandaşı Konstantin Tumarevich İsmailov psevdonim altındaki gizli şahit olarak mahkeme oturuşlarında geçeydi. O, Ukrayna siyasi menbuslarga karşı birkaç kere mahkemelerde şahitlik etti. Milli Meclis Reisinin malumatına göre Tumarevich Kırım'a da 2011 senesi koçtu ve özüne Müslüman adını algan. Оцей Константин Тумаревич і є таємним свідком під псевдо Ісмаїлов, чиї свідчення були покладені в основу звинувачень більше ніж 10 кримських татар. Ми з'ясували, що він є власником паспорту громадянина Латвійської Республіки, співпрацює з спецслужбами країни, яка визнана Організацією Об'єднаних Націй агресором. Треба з'ясувати обставини такої співпраці, бо він може також виконувати певні завдання на території, власне, своєї держави, тобто на території Латвії. 2016 bu kadar adam geçken gün içinde Ukrayna'da COVID-19'nin hastalandı. Bu haqda Sağlık Saqlaf Naziri Maksim Stepanov haber etti. En çok hastalananlarının sayısı Çernivtsi, Ternopil, Kharkiv, Ivano-Frankivsk, Odessa, Lviv vilayetlerinde ve Kiyev'de. Nazir haber etkenine göre kırmızı zonaga 14 memnuni territorial bölükler kirdi. Umumen hastalananlarının sayısı 100 binden ziyade oldu. 2207 kişi ele qoldi. Sağlık Saqlaf Nazirligi da hastaxonalar açmağa devam etti. Вже другу добу поспіль ми фіксуємо більше 2000 захворівших на добу. Було госпіталізовано 487 людей. І це найбільша кількість людей, які були госпіталізовані за добу протягом всієї пандемії. Міняємо наші алгоритми щодо маршрутизації пацієнтів, щодо надання медичної допомоги. Що я маю на увазі? Я вважаю, що ми повинні вже говорити, що в нас немає лікарень першої хвилі, другої хвилі. І я дав відповідне завдання, щоб ми їх просто всі об'єднали в зв'язку з великою кількістю людей, які поступають до лікарень. Оларны Cenk ve Kırım'ın işgali birleştirdi. Kırım Tatar veteranları Kırım Gazi teşkilatını kurdular. Onlar neyin uğraşacakları ve nasıl problemlerini çözecekleri hakkında nevbette telefamızda seyretiniz. Це Рустем Халілов, кримський татарин, за освітою хірург, учасник війни на Донбасі. Одразу після окупації Криму Росією залишив півострів. З початку війни допомагав українським військовим як волонтер, а вже на початку жовтня 14-го йде воювати в один з підрозділів. Війну Халілов пройшов як військовий медик, був командиром 59-ї медичної роти. З самого початку я доктор. Я коли бачив ребят, первое, что мне пришло, чем я хотел заниматься, там полностью меняется мышление, там по-другому на все начинаешь смотреть. Сьогодні Рустем вже ветеран, тепер облаштовує своє мирне життя. Додому до окупованого Криму він, як і багато інших кримчан, які пройшли війну, повернутись не може. Тож вирішили об'єднатись на материковій Україні. Я посмотрел, как ребята тоже в спилке собрались, а у нас ее нету, нами никто не занимается. Плюс еще есть такая особенность, мы же все, эта пуповина с Крымом не перерезана, и все о себе скрывают, боятся что-то говорить, боятся что-то рассказывать, кому-то постороннему сообщить там фамилию, имя, отчество. Я в самом начале бегал док и док, да, то есть важный момент – жилье, да, то есть помочь правильно ребятам. Допустим, я прошел это уже, да, или кто-то еще прошел.
как правильно собрать, какие документы, какие справки, какие двери постучаться, да, то есть потом процесс контроля. Это все есть, слава Аллаху, государство дало, есть эти программы. Но, опять-таки, ни один чиновник не позвонит тебе и не скажет: «Эй, слушай, тебе положено, иди, приди». Нет, не скажет. Наша цель все-таки объединиться и друг друга поддерживать как-то финансово, морально, психологически, может быть, даже где-то кто-то из нас там затеял что-то построить, прийти, там все бросить, приехать к нему, построить по старой там традиции, такой как бы сообща, понимаете. У багатьох кримчан, які пішли на війну добровольцями, і досі немає статусу учасника бойових дій, каже командир батальйону Крим Іса Акаєв. Чиновник – это такая особая порода людей. Она не от нации, не от расы, не от религии не зависит. Это просто особая порода людей, которые вот, ему хорошо, а там хоть трава не расти. У нас уже много ребят, что на сегодняшний день кто не имеет даже участника боевых действий. Чтобы эти моменты тоже, я имею в виду в основном добровольцев, эти вопросы закрыть. Потом хотелось бы максимально социальные вопросы закрыть, как семей погибших, так и ребят, которые на сегодняшний день инвалиды и все остальное, вопросы с инвалидностью закрыть, чтобы они могли реабилитацию какую-то пройти. Серед тих, хто приєднався до громадської організації, і Ісмаїл Сулейманов. Він є найстаршим її учасником. Юрист за освітою. В Криму до окупації працював в юридичному відділі ботанічного саду. Крим залишив в березні 14-го, а вже в січні 15-го йде воювати на Донбас. Був командиром відділення у 26-й окремій артилерійській бригаді. Іменно ВПО Крим-Газі буде займатися кримськими татарами, бойцами АТО. Мы никому не откажем, мы всем будем помогать, чем можем, и всячески. У нас много образованных людей в нашем окружении. Из тех, кто воевал, я не знаю, как минимум каждый второй имеет высшее образование. Сьогодні військові презентували свою організацію офіційно та розповіли про найближчі плани. А вже 24 серпня на День Незалежності України планують зібрати якомога більше бойових побратимів з Криму та пройти власною коробкою на марші військових. Ижғалетілген Қырымда Ахмезджет суvan барында сув кеткете азлаша 36 миллион кубометрден анда шымды тек 7 миллион. Бұл ақта Қырым 24 каналында Вода Крыма ширкетінің ижғалжы идарежесі Владимир Баженов хаберете. Бұйын бері-берлікте оның малыматына көре айны вазет партизанскеде ве Аянск сув анбарларында сув аз. Бұл себептен ерлі сакинлерге 24 августан сувны азлаштырмаға башлай жақлар 7 сентябрден есе Ахмезджет сакинлеріне сувны график бойынша берілежек. Если ничего не предпринимать и не пойдут дожди, то вода может очень быстро закончиться. Поэтому нам сейчас придется вместе с жителями перестраиваться на вот такой рваный способ обеспечения наших потребителей водой. Шу арада мектеп ве балабақчыларында пластик бакларны ерлештірмеге башладылар. Буақта Ижғалжы Қырым информ хабер вастасы хаберете. Бойле сауытлар су берілгенде өзлері суывнен топламаға кереклер. Умумен шерде 230 бойле бак ерлештірмеге планлаштыралар. Херсон вилетінің Devlet архивында ижғал етілген Қырымдан кетірілген байрақ сақлана. 2014 сенесі Қырымлы қадын Украин байрағыны Қытай Украинаға Қырым үшін күреш ақында қатыра оларақ кетірді. Музей мүдері бұл байрақ бірде-бір ресми весіқа дегіл, ама оны сақламаға еппір керек деп айта. Тәфсілатлыжа левхамызда. Херсон вилетінің Devlet архивы әркүн адамлар мында айле бағларыны тапмақ еді малюмат намені алмақ үшін келелер. Муэсседекі долапларын бірісінде хадимлер енді 6 ел девамында сары мавы кетеніні сақлайлар. Оның үстінде не язы, не де хатыра ішреті бары тариф ете архив мудирі Ирина Лопушинская. У 2014 році до Державного архіву області за довідкою щодо пенсійного забезпечення звернулася жінка, мешканка Криму. На той час територія Кримської республіки вже була окупована, і багато мешканців Криму намагалися оформити пенсії за українським законодавством. Ми з нею завели розмову, тому що це всім боліло, була болюча тема, Крим був окупований, це була осінь 2014 року.
всім цікавилось, як там і що там, тому, звичайно, зав'язалася звичайна людська розмова. І жінка розповіла, що вона була серед тих кримчан, які були проти виводу військ українських з території Криму, що вони були проти анексії Криму, що вони не підтримували прихід Росії до Криму. І вона була якраз серед активістів, котрі стояли живим ланцюгом між Джанкоєм і Червоноперекопом, коли війська виходили, залишали територію Криму і взагалі приймали активну участь в проукраїнських мітингах на підтримку української влади в Криму. І вона каже, що вона з собою, коли їхала на материкову частину України, взяла прапор. Власне, ось цей прапор, з яким вони стояли на мітингах в Криму не один місяць, з яким вони проважали військових. І вона каже, що вони просто бояться зберігати в себе вдома. Я кажу, це така реліквія, що ми не музей, ми архів, ми зберігаємо папери, документи. Вона каже, я хочу залишити людині, якій болить, яка розуміє українську мову, яка розмовляє українською мовою. І так прапор опинився в архиві. Бу кетенне адамлар ягмурлык olarak куллана иделер. Бу кетенне калдырганлар кадын. О вакыт Кырымдагы украинлердин evlerinde keçirilген тинтүләрдән курка иде, дип айта Ирина Лопушинская. Ми вирішили навіть не проводити його до порядку, тому що на ньому залишилися якісь плями, якісь потертості, але видно, що ним користувалися, що ним активно користувалися. Так він і залишився в архіві, і час від часу ми про нього розповідаємо, іноді ним прикрашаємо кабінет. І така згадка про Крим, що Крим – це Україна, зберігається в Державному архіві Херсонської області. Бүгін архивде Девлет байрағына бағышланған сергісі чалыша. Херсон велеттегі ilk байрағы Нова Каховка шайырында 1991 сенесі көтерілген еді. Олена Протопопова, Георгий Шматко, Имран Усейнов, Хаберлер, ЮА, Қырым. Бұйын есемен сіздерден сағылықлашам. Facebook сәйфемізге қошылыңыз. Біз иле олыңыз, өзіңізге мұқайт олыңыз көрішкенде.